Усім доброго дня. Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії я Олександра Денисенко. 1 мільярд 949 мільйонів гривень. Таку попередню вартість проекту реконструкції Центрального парку культури і відпочинку у Чернігові назвала фінансовий експерт фірми проектанта Сіті Дизайн із Харкова Вікторія Рильцева. Зараз проект обговорюють на засіданні міської архітектурно-містобудівної ради. Пряму трансляцію ви можете подивитись на нашій сторінці у Фейсбук. Більше про сам проект, що він передбачає, скільки років триватиме реконструкція і де на неї братимуть гроші, розкажемо у наступних випусках новин. Виконанням «Аве Марія» на музику одеської композиторки Інни Францискевич сьогодні відзначили День пам'яті та примирення у Чернігові. Меморіально-мистецьку акцію «Перша хвилина миру» провели хорові колективи міста та студенти музичного коледжу імені Ревуцького. Як сказав начальник управління культури та туризму міської ради Олександр Шевчук, таким чином вирішили звернутися до громади та пригадати події часів Другої світової війни. Діна Вонг далі. З 8 ранку у сквері імені Богдана Хмельницького учні музичних шкіл та студенти музичного коледжу імені Ревуцького репетирували композицію «Аве Марія». Своїм виступом вони відзначають День пам'яті та примирення. Готувалися до нього 2 тижні. Серед слухачів є і ті, хто пережив Другу світову. Для мене це дуже не можу, тому що в мене сльози б'ють, тому що я жертва нацизму. Мені було рік, коли мого батька розстріляли німці, а маму зі мною відправили в Новгород-Сєвєрський концлагер. Я там була маленька. Когда уже в 43-м году начала наступать Красная Армия, стали стрелять «Катюши», то подпольщик один, который был в этом концлагере, открыл все калитки и ворота, и все, кто наши были, все, кто мог, куда и что и бежать. И мама со мной на руках, маленькая, бомбы падали, она падала, это меня сохраняла своим туловищем. Поэтому для меня этот праздник со слезами на глазах. Я не мог просто. Співали учні музичних шкіл, акомпонували їм студенти Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького. Сейчас происходит война, все в стране как-то не очень-то и хорошо. И, в принципе, отмечать, ну, нету смысла. Композиція, ми грали «Аве Марію». Ну, це якби вшанування пам'яті. Главное, щоб наше покоління помнило об этом всем и не забывала, потому что многие сейчас наши ровесники, там помладше, они не знают этого всего. Не понимают даже, они не знают. Они знают, но они не понимают этого всего. Поэтому как-то надо доносить. Но этот флешмоб даже для детей, которые играли с нами, первая музыкальная школа, школа искусства городская, так они же понимают это все, и беседы проводились по поводу этого всего, и у каждого там заложится что-то. Діна Вонг, Костянтин Сіліченко, новини на UA Чернігів. Інвестиційну програму теплогенеруючому підприємству «Облтеплокомуненерго» вчора затвердив виконком Чернігівської міської ради. Зі слів голови правління компанії Віктора Геращенка, за 26 мільйонів гривень хочуть реконструювати котельню на вулиці Староказарменій 13Б, 2 теплових пункти та автоматизувати 11 котелень. Більше знає Анастасія Лоза. Виконком Чернігівської міської ради погодив інвестиційну програму підприємству «Облтеплокомуненерго». Одноголосно рішення прийнято. Інвестиційна програма – це програма підготовки об'єктів до слідуючого опалювального періоду. Згідно з програмою, підприємство планує витратити майже 26 мільйонів гривень на модернізацію мереж у Чернігові. За словами голови правління «Облтеплокомуненерго» Віктора Геращенка, це гроші амортизаційних нарахувань, які вже включені в тариф. Було дуже багато розмов, що буде підвищення тарифу і все таке, що це вплине на підвищення. Воно не вплине, це вже
враховано, кошти зібрані, і ми повинні затвердити ці заходи і виконати. Якщо ми не виконуємо ці заходи, то національна комісія вона виключає з тарифу ці суми. За майже 26 мільйонів компанія планує реконструювати 2 теплових пункти, автоматизувати 12 котелень та замінити ділянку магістральної теплової мережі на проспекті Миру. А також хочуть замінити обладнання ось на цій котельні на вулиці Староказарменій, 13Б. Вона опалює та постачає гарячу воду у 12 багатоповерхівок та до військової частини, розташованої поблизу. Зі слів заступника голови правління підприємства Олексія Тетері, обладнання для цих котлів не випускається з 80-х років минулого століття. Як ви бачите, на цій котельні встановлені котли ще ні 105. Згідно інвестиційної програми планується замінити все обладнання, яке знаходиться в цій котельні. Основне обладнання – це котли. Нове обладнання, яке буде встановлене, воно дозволить зменшити споживання газу як мінімум на 10% і електроенергії також на 20-30%. Це буде замінене і насосне обладнання. Реконструкція котельні коштуватиме понад 11 мільйонів гривень. Завершити її мають до початку опалювального сезону. Хто проводитиме роботи, визначать на відкритих торгах. Перед цим інвестиційну програму має затвердити сесія міської ради. Зараз в кінці травня ми винесемо на сесію. На жаль, ми на місяць запізнились, але... А далі яка процедура? А потім там, де тендерні процедури, ми оголошуємо тендер, і ще 45 днів, а потім виконуємо роботи. Ну, думаю, що встигнемо. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, новини на ЮА Чернігів. Нагадаємо, інвестиційну програму «Облтеплокомуненерго» затвердили з другої спроби. На минулому засіданні виконкому 18 квітня питання зняли з розгляду. Тоді заступник міського голови Олександр Ломако запропонував спочатку провести публічні обговорення інвестпрограми та звіту компанії за виконання програми минулих років. Слухання провели 24 квітня. На цьому мить у мене все. Наступний випуск новин, як завжди, о 5 вечора, тож до зустрічі.